У травмпунктах увесь день невпинний конвейер і черги. Лише за кілька годин травматологи виконали денну норму сприймання ушкоджених і переламаних киян. Наша Поліна Спасенко почергувала у травматичному пункті столиці. Пішов у лікарню і послізнувся, упав. Взагалі-то пан Анатолій прямував до іншого лікаря, але опинився у черзі на гіпс. От тільки що зробили ту травму, мене відео написали, тут мені щось бумагу. Коротше, поламав. У травмпункті сьогодні конвеєр. Щойно одна людина виходить з перев'язки, вже привозять наступного з переламом. У мене перелом зі зміщення. От рука, права рука, біля зупинки. Зміщення лучової кістки правої руки. В дворі було не дуже посипано. Щоб люди не вистоювали в чергах, лікарі тут одночасно приймають по 5-6 пацієнтів. У нас масове поступлення. Уже з самого утра з пересменки ми прийняли порядка 60 чоловік. Біля київської лікарні швидкої допомоги швидких ціла черга. Приїжджають і приїжджають нові машини, привозять людей. У цього екіпажу четвертий виклик за зміну, і всі через ожеледь. В основному травми. Угу. Падіння на дорозі, це на тротуар. Угу. Не на дорозі, а на тротуар. Обережно ковзає від машини медичка. Сьогодні це найпопулярніший спосіб пересування столичними дворами та тротуарами. Вранці йти безпечно можна було хіба що окремими дворами, де працюють сумлінні двірники. Ми завжди готові, а дорожники ніколи, бачите, вони так і не посипали, а ми сипали своє. У нас не падають. У вас во дворах не падають, так? Ні, коли в нас було наше все, наше, у нас було все нормально. Ой, дівчинка, воно впало, гляньте, бачите? Так, тому що не сипане, сонце моє. Ми маємо розуміти, що одночасно в таких аномальних умовах посипати і обробити всі тротуари фактично неможливо. В Київавтодорі, де й мають у разі ожеледиці посипати тротуари, визнають, не встигають. Не вистачає рук і техніки, каже мер столиці. Уночі працювали понад 300 єдиниць спецтехніки, 36 бригад з ручного прибирання, понад 270 працівників. Дорожникам довелося обробляти одні ж ті ж самі ділянки вулиць по кілька разів. Триває постійна обробка тротуарів. Не вистачає дійсно і людей, техніки для того, щоб обробити одночасно в дуже стислі терміни. За даними КМДА, від початку доби до столичних травмпунктів звернулися понад 160 людей. Хоча реальні цифри можуть бути значно більше, бо лише у цьому за кілька перших годин роботи надали допомогу понад півсотні травмованих киян. І ще до півдня у цьому травмпункті лікарі прийняли стільки травмованих, скільки зазвичай приймають за добу. Тому медики просять киян зайвий раз не виходити на вулицю, щоб не опинитися тут. Але, як ми помітили, окремі відчайдухи примудряються не те, що йти, а їхати по такій ковзанці на велосипеді. Поліна Спасенко, Артем Сорокін, Євген Зодоя, програма «Вікна», СТБ.